Динаміка фактично абсолютно відповідає цій, яка була на першому турі виборів президента України. Що стосується символіки, сьогодні на членах комісії, крім того, і дарується внизу сердечка і у вигляді національної, і у вигляді місцевої символіки, тобто символіки України або Нідерландів. Крім того, варто зазначити, що на сьогоднішній день голландська символіка є дуже актуальна, оскільки наступного тижня проходить День короля. Це один із найбільших місцевих свят. Тому, як сьогодні, як ніколи, актуальна і ця символіка.